Легіон «Свобода Росії» заявляє, що усі військові РФ мертві, поранені або в Україні. І рухається далі Білгородською областю. Водночас Пісков висловлює глибоке занепокоєння. Невже Кремль готовий до здачі регіону? Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік, і далі в випуску останні подробиці з Білгородської області. Легіон «Свобода Росії» та Руський добровольчий корпус просуваються вглиб Білгородської області. Вони стверджують, що армія РФ не змогла зупинити прорив. Більше того, російські військові буцімто тікають з позицій, адже влада їх кинула. Процитую заяву легіону. Резервів у РФ для реагування на військові кризи немає. Усі військовослужбовці мертві, поранені або в Україні. РФ абсолютно незахищена. У Білгородській області паніка, частково йде організована евакуація, але здебільшого відбувається стихійна втеча. Кінець цитати. Утім, вся ця інформація не викликає у Путіна нічого, крім глибокої стурбованості. Так висловився його речник Дмитро Пісков. У Кремлі нарешті прокинулися і звернули увагу на події в Білгородській області. Але з реакції не скаже, що Москва надто переймається ситуацією у глибинці. Процитуємо Піскова. Безумовно, те, що вчора відбулося, викликає глибоку стурбованість. Це зайвий раз підтверджує, що українські бойовики продовжують свою діяльність проти нашої країни. Це вимагає від нас великих зусиль. Ці зусилля тривають, триває і спеціальна військова операція, щоб у майбутньому не допускати подібних проникнень. Кінець цитати вусатого прихвостня Путіна. У Піскова також запитали, чому так звана зачистка Білгородської області триває вже більше доби. І як так сталося, що за втрачені 10, або ж витрачені, хоча втрачені це, напевно, по Фрейду, витрачені 10 мільярдів рублів, не вдалося укріпити кордон. Прес-секретар Путіна просто самоусунувся від відповіді і сказав про те, що, от, мовляв, запитайте про це все у правоохоронців. А тепер, друзі, найцікавіше. У Піскова поцікавилися, чи зробить Путін хоча б щось. Наприклад, там скличе термінове засідання Ради безпеки. Тільки послухайте, що той сказав у відповідь. Цитую. Напевно, ближче до кінця тижня відбудеться регулярна нарада, але спеціальної у планах немає. Кінець цитати. А дійсно, можливо, до кінця тижня вже і Білгорода не стане. Ну, відповідно, і засідання вже не треба буде проводити. А знаєте, чим займаються керівники російського Радбезу, поки у Білгородській області вибухи і стрілянина? Вони насолоджуються кліматом поблизу Таїланду, друзі. Заступник глави Радбезу, поплічник Путіна Дмитро Медведєв полетів в Лаос. Там у нього нібито важливі політичні зустрічі. Тож йому не до справ у Білгороді. Хоча нічого не сказати на цю тему він, звичайно, не зміг. Медведєв закликав знищити усіх представників РДК і Легіону. І традиційно звинуватив у всьому цьому, звісно, Україну і Запад. Ось цитата. Цих відморозків потрібно знищувати як щурів, навіть у полон не брати. За диверсійні вилазки, зрештою, відповідальні спонсори київського режиму – США, ЄС і Британія. Твердження Києва про те, що він не має відношення до вилазок ДРГ – абсолютна брехня. Кінець цитати найчастішого відвідувача «Вітрезвітілі». В Україні ж події у Білгородській області вважають внутрішньо російським протистоянням, і заступниця міністра оборони Ганна Малєр зауважила, що криза в РФ назріла вже давно. Мовляв, тому російські патріоти вирішили взяти справу у свої руки. Давайте процитуємо. Те, що робить Путін з Російською Федерацією, тим, що він з нами веде війну, викликає невдоволення в усіх свідомих громадян. Росіян. І те, що для них ганебно зараз діставати свій паспорт, що вони соромляться показати у світі, що вони громадяни Росії, рано чи пізно повинно було призвести саме до того, що зараз відбувається у Білгородській області. Кінець цитати. Друзі, на вашу думку, чи боїться насправді Кремль втратити Білгородську область? І скільки ще там триватимуть бої? Долучайтесь до обговорення в коментарях під цим відео. Не забудьте, будь ласка, і про лайк. І раптом хтось забув підписатися на «Фабрику новин». Зробіть це, будь ласка, негайно. Побачимось.